Командна смуга перешкод чи не найскладніші змагання з усієї програми чемпіонату області зі спортивного туризму. Протяжність дистанції 700 метрів, але 10 технічних етапів перетворюють кожні 70 метрів у справжні випробування, які під силу подолати без помилок та швидко тільки найвправнішим. Командна смуга перешкод складна, і вона під силу дітям, які справді займаються не один місяць, і навіть не два, не три, не півроку, для того, щоб пройти її всю повністю. Головний суддя каже, одразу видно, хто як підготовлений, бо за останню ніч не навчишся правильно в'язати всі вузли, переправлятися через урвище, підніматися і опускатися скелями висотою 24 метри самим та переправляти умовного потерпілого. Але на те вона й команда, щоб кожен з її членів почувався невід'ємною складовою колективу. Останнє приготування перед стартом у команди кам'янчан, які зазвичай лідирують на обласних змаганнях. От скільки ви готувалися до цих змагань, ви особисто? Приблизно десь 2 місяці. Чи ви впевнені сьогодні, що ви не підведете своїх товаришів? Впевнений. Найскладнішим, напевно, буде подвійний дюльфер, 2 дюльфери зразу, і щоб не засіла вірьовка на першому дюльфері. Це саме таке важне. Крім командної смуги перешкод, у програмі особиста смуга перешкод, крос-похід, велокрос, фігурне водіння велосипеду, тріал, конкурс в'язання вузлів та конкурс на краще облаштування біваків у таборі та інші завдання, які вже міцно закріпилися за спортивним туризмом. За всіма етапами пильно стежать судді, які перед змаганнями в обов'язковому порядку, незважаючи на те, хто який має досвід, беруть участь у семінарі, адже безпека школярів понад усе. Та за 50 разів проведення чемпіонатів працівники обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді, на щастя, нещасних випадків з вини організаторів змагань фіксували ніколи. І загалом у товаристві інструкторів панує командний дух. Запорукою успіху центру – це є робота колективу центру. Велику допомогу і підтримку ми отримуємо від обласного управління освіти, в особі начальника управління освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Черетянка Віктора Івановича. Коли ж усі завдання були виконані, суддівські колегії настав час підбивати підсумки. І за сумою усіх набраних балів, за всі змагання, переможцями обласного чемпіонату стали туристи Шепетівського району, яким найменше поступилися кам'янчани. Вони на другому місці. Третє призове дісталося славочанам. Світлана Поробок, Олександр Галянц, Чемеровецького району, для інформаційного випуску.